Всім привіт! І от слідуюче відео хотілося б поговорити про патрони до гладкоствольної зброї. Тому що в інтернеті багато раз, коли я заходив, інтересувався снаряженням патронів в домашніх условіях, будучи, скажімо так, геть новичком в цій темі, знаходив багато відео правильне снаряження патрона. Правильне снаряження патрона. Як надо снаряжати патрона. І все. І в кожного своя правильність. В одного по одному, в другого по другому. І тако дивишся, ну окей, а який варіант лучше? Це раз. І два. А що ж, які ж можуть бути помилки? От чому вопрос. А от про помилки я нічого такого не знайшов. Того, думаю, зніму дане відео про помилки. І так, до гладкоствольної зброї є, в принципі, два види патронів. Це дробовий і пульовий. Почнемо з дробового, тому що він є самим простим і самим безпечним патроном, в принципі, самим безпечним патроном для гладкоствола. В чому тут можна налажати? В принципі, тут можна налажати тільки з нав'язкою пороха і нав'язкою дробі. Ну, якщо робити все по рекомендаціям, які написані на банці з порохом, то все буде нормально. Якщо порох там на глаз сипати або використовувати якісь непонятні мерки, тут може бути трошки печалька. Це раз. Два, якщо підібрати неправильний порох, того що пороха є три види. Ну, я їх якби так на цих три види класифіцирую. Перший вид це бистрогорящий, другий вид це середньогорящий, третій вид це медленногорящий. Бистрогорящий це розчитані на нав'язки дроби, ну, скажімо так, на нав'язки снаряда від 24 до 28 грам, середньогорящий десь 32-36 грама, а все, що від 36 і вище, це вже считаю медленногорящий порох для тяжелих пуль і магнум навісок. Якщо снарядити, допустимо, порох взяти медленногорящий, де від 36 і вище, і заснарядити там нав'язку там снаряда 24 грама, нічого страшного не буде, просто буде недобор по скорості, може перезарядки не бути, може бути дуже багато незгорівшого пороха. В принципі, тут такого серйозно нічого не буде. Но якщо снарядити порохом, який розчитаний на 24 або на 28 грам, а снарядити патрон, який там буде з нав'язкою снаряда в 40 грам, от то вже буде печалька. Це буде і може і розірваний ствол бути, і подутий ствол бути. В общем, не дуже хорошо буде. В принципі, то і все. З дробовим патроном тут накосячити дуже сложно. Головне брати, дивитися рекомендації на банки з порохом, скільки пороха, на скільки грам дробі чи пулі сипати. От і все, і буде вам щастя. З пульовими патронами тут трошки буде сложніше, того що пуль до гладкого ствола є, скажімо так, два таких основних види. Це каліберний і підкаліберний. Якщо з каліберними все понятно, каліберний це ті пулі, які підходять, ну, повторяють внутрішній діаметр ствола і без всяких там лишніх пеш-контейнерів, без всього снаряджається, просто там насипали необхідне количество пороха. Кстаті, з порохом в дробових патронах та ж сама тема дійсує, що і в дробових. Насипали нужне количество пороха, поставили там або картонні прокладки, або вже сучасні обтюратори. І зверху посадили пулю і завальцували, і все. І стріляєте собі, якби нічого такого. А от з подкаліберними пулями там трошки більше заморочок, того що там треба підібрати правильний, скажімо так, пиш-контейнер або контейнер. В різних пиш-контейнерів і контейнерів є різна товщина цих от ліпістків. Якщо, допустимо, брати пулі діаметром 16,8, 17,3, то по суті там байдуже, які йдуть пеш-контейнери і контейнери, вони усіх йдуть хорошо одинаково. Якщо пуля буде більша, чим 17,3, десь 17,4, 17,5, і снаряджати на стандартних в нас в Україні, скажімо, пиш-контейнерах Silver або Одеса, як на них ще кажуть, то може бути розпирання самого пластика в гільзи. Воно буде чим чревато. Я такими патронами не стріляв, але воно буде дуже так плотненько і туго входити в патронник. Це не є нормально. Ну, я не вважаю, що це нормально. Другий косяк, якщо менша
пуля діаметром, і ви берете дуже тоненькі пелюстки цього от контейнера. Пуля буде калатати, буде ходити туди-сюди. Це якби я стріляв такими патронами. Не, ну, в принципі, проблем нема ніяких при стрільбі. Єдине, що хромає дуже сильну кучність. Дуже великий розброс виходить, якщо стріляти на метрів так на 50. Третій такий, чи четвертий, який там не знаю по що тут збився. Косяк, ну це більше такий не то, що косяк, а більш естетичний косяк. Це то, коли закручуєте, ну, завальцовуєте гільзу, і ці ліпістки пиш-контейнера, вони попадають, скажімо, сюди поверх завальцовки. Тобто завальцовка не тримає сам контейнер, а вони вилазять сюди поверх завальцовки. Це теж нічого страшного, стріляє, нічого там не обриває, лично такими теж патронами стріляв, ну, все нормально, і ніяк, даже в принципі, ніяких там я не замітив таких существенних показателів чи отклонень від кучності, і стріляє як штатно закритий патрон. І сама така, як на мене, жорстка проблема в пульових патронах, це особливо, що касається тих ружей, де йдуть трубчасті магазини. Це от під стволом така трубка, і ви туди набиваєте. Там патрони стоять отако один за одним. Якщо пуля буде випирати за приділи гільзи, во-перше, це будуть проблеми з закриттям цієї гільзи, ви її не зможете нормально закрити. Во-вторых, якщо вони стоять отако один за одним в трубчастому магазині, при стрільбі йде віддача. Якщо пуля стирчить, вона може наколоти капсуль слідуючого патрона, і він там вистрілить. І це буде не дуже хорошо, того, що ви ружьо тримаєте коло лиця, тримаєте коло непосредственно за сам, грубо говоря, за сам магазин рукою, там пальці, очі. Ну, в общем, ми не ракообразні, щоб відращувати конечності, к сожалению. Так що лучше за цим дивитися. Якщо вже така случилася ситуація, що пуля виходить за приділи гільзи, лучше і вас там помпа чи полуавтомат, ну неважно, скажімо так, ружьо з трубчатим магазином, лучше робити слідуючим образом. Один патрон такий вставляєте в патронік зразу, а другий уже в трубчатий магазин, щоб в трубчатому магазині був тільки один патрон. Буде стріляти нормально, ніяких проблем не буде. Собственно говоря, в принципі, самі такі, як на мене, розповсюдженіші помилки. Може, у кого які ще були помилки, пишіть в коментарях, буде інтересно почитати і поділитися, так скажемо, опитом. Ну, в мене було таке. Такими патронами косячними я би не рекомендував стріляти. Особливо тими, де роздуває пластик і тому подобне. Візьміть за еталон, в принципі, як я собі взяв. От такий от, ну, обичний там дробовий чи пульовий патрон заводської штамповки. По висоті понятно, що воно може відлічатися, то що стріляні гільзи, вони і обрізані бувають, чи треба відрізати і тому подобне. А от по ширині візьміть от реально заводський патрон і старайтеся, щоб ваш домашній снаряжений патрон входив вже так же само, як заводський. І буде все нормально. Лучше, я вам скажу так, пожертвувати, якщо ви бачите, щось неправильно снарядили, пожертвувати гільзою, та гільза хай нова, там стоїть 6 чи 7 гривень, пожертвувати тою гільзою, перепакувати його нормально, ніж пожадничати на гільзу, впхати його в дробовик, шмальнути і отримати увечі, або, скажімо так, щоб вийшов зі строю ваш дробовичок. Це буде набагато печальніше, ніж ви просто потратите лишню гільзу. То, що здоров'я це таке доволі дорога штука, дається один раз. Ну і ружья теж жалко, бо стоїть на маленьких денег. Так що лучше поберегтися і зробити все по уму, так як пише книжка, а не всякі там дурні неоправдані експерименти робити. От. Ну і в завершення хочу сказати, що дякую всім тим, хто допомагає каналу. Обязательно підписуйтеся на канал, ви цим теж дуже хорошо допомагаєте каналу. Ставте лайки, цим ви допомагаєте продвигати відео. Ну і всім дякую за перегляд. До побачення.